і ти, Стасе. Їхня версія нашого містера щастя. Ой. Себто, російський співак Стас Михайлов заявив в прямому ефірі, був хворий на коронавірус. Але навіть цього не підозрював. Артист перехворів на пневмонію, спричинену коронавірусом. Причому, зізнався чоловік, 4 тести новітнього вірусу не виявили. Результат показав лише 5-й аналіз. Шанувальники дивувалися, чому Михайлов вирішив зізнатися, що перехворів. Але чоловік каже, це все задля того, аби примусити інших бути уважнішими до власного здоров'я. Для людей, які думають, що це все ерунда, хочу сказати, як чоловік, який перенес це все. Не думайте, що це так легко. Позаботьтеся о людях, які рядом з вами. Подумайте, що кожен із нас з вами потенціально може бути переносчиком.